Приємні несподіванки розчулять навіть заядлого буркутуна. 5 жовтня – день присвячений тому, аби зробити щось хороше. Давайте дізнаємось, наскільки українці відкриті до добра. Чи робили ви щось в житті хороше просипати? Так. Занимала день. Ничего у меня не было просто. Чому? Извините. Різні речі робила. А чому? Тому що так потрібно було. Звичайно, кожен день. Любила всіх. Якщо людина зробила якесь добро, вона себе більш поважає, я так вважаю, по-перше. Відчуває себе більш людиною. Не за гроші, а щиро від серця. Важливо для людей допомагати одне одному. Від того людина відчуває якесь тепло в своїй душі, що вона зробила добре, і це добре їй завжди буде якось, ну, в настрої. Звісно. Що саме? З дитиною гуляю. Ну, і чужим людям, і своїм рідним. В позитивних емоціях. Все найкраще. Та рідко не роблю. Годую бездомних. Людям необхідний зворотній зв'язок на позитив. Адже якщо людина дає, але нічого не отримує, вона зневірюється в своїх власних силах. Хочеться вірити, віримо до останнього. Но чаще всего розчаровуємося. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, інформація, як завжди, була корисною та актуальною. Але у нас для вас ще є сюрприз. У нашій сторінці в Фейсбуці та також в Інстаграмі зараз відбувається грандіозний розіграш. Продукція Джеліус – це навушники, павербанки, годинники, заплічники і безліч-безліч крутих подарунків чекають саме на вас. І ми готові віддати вам ці подарунки. Все ж таки, як їх отримати? Та дуже просто. Вам потрібно зайти в соціальні сторінки Фейсбук, а також Інстаграм, підписатися, виконати усі умови і вже в четвер в прямому ефірі отримати свій подарунок. Усе реально?